Листопад 2017-го. Верховна Рада ухвалила урядовий законопроект щодо протидії будь-якому безпідставному тиску на українські підприємства. Так званий «маски-шоу-стоп». 312 депутатів проголосували «за», а підприємці отримали офіційний інструмент для захисту бізнесу. Головна філософія цього закону – це припинення зловживань з боку правоохоронців щодо прав підприємств під час кримінального провадження. Березень 2018-го. За тиждень країною прокотилася чергова хвиля маски-шоу. Серед постраждалих – Нова пошта, банківські установи, IT-компанії. Обшуки відбувалися за старою схемою – з масками, вибиванням дверей, неможливістю вести відеозйомку та отримати юридичну допомогу. Саме порушень дуже багато. От, наприклад, зараз платіжна система Electrum Payment, до якої прив'язалися, нічого не співпадає в документах. Звинувачення не співпадає з датами навіть реєстрації компанії. Вилучено обладнання, вилучені сервери. Додатковий тиск йде через створення фейкової сторінки цієї компанії. Компанія «Біотех», яку я сьогодні називав. Вилучено 80 комп'ютерів, вилучені сервери. Тобто це йде постійний процес. Це я вам зараз говорю тільки за останній тиждень інформацію. Потім пропонують викупити обратно це обладнання. Або, ну, тобто нічого не знаходять і натякають про те, що, ну, потрібно якось цю ситуацію закрити. Група народних депутатів у складі Вадима Денисенка, Леоніда Козаченка, Івана Мірошниченка та Олександра Данченка заявила про плани щодо внесення змін до закону «маски-шоу-стоп». У квітні народні обранці запропонують запровадити кримінальну відповідальність для правоохоронних органів за безпідставні обшуки бізнесу і порушення чинного законодавства. Найбільше порушення – перше, не допускають адвокатів. Друге, забороняють відеозйомку і самі її не проводять. Третє, заходять силовики по рішенню на якусь одну юридичну особу, а забирають і перевіряють все, що під руки підпадає. Продовжують забирати сервери, комп'ютери. Згідно закону, вони мають тільки копіювати і не шкодити нормальній роботі бізнесу. Але вони продовжують це робити. Ну, це, мабуть, основні. І ці зміни, які ми хочемо зараз внести до законодавства, щоб була противага їхнім діям, і вони мали нести за це відповідальність. Якщо ти наніс шкоду, то маєш відповідати за це. В результаті маємо дуже цікаву ситуацію. Законодавство нібито на боці бізнесу, але незаконні рейди організовують і далі. Тобто до маски-шоу вдаються для перерозподілу активів або власності за розпорядженням зверху. Звичайно, дії силових органів, вони повинні бути якимось санкціоновані зверху. І це, звичайно, питання до президента України, бо вони йому підпорядковуються, що президент України повинен звернути увагу на те, що відбувається в бізнесі. Тому що так не може бути. Якщо правоохоронці не чують парламент, вони не чують Кабінет міністрів, тому що вони йому не підпорядковуються, то вибачте. Головна проблема в цих обшуках навіть не те, що в нас іноді буває таке, що давайте заборонимо правоохоронним органам повністю обшукувати. Ну, дійсно, це нормальна слідча дія. Проблема у нас в країні полягає в тому, що обшуки не призводять до реальних наслідків. І це змушує нас говорити про те, що на сьогоднішній день обшуки використовуються не для розслідування кримінальних справ, а дійсно для тиску на бізнес. Тому що для розслідування кримінальних справ вони абсолютно неефективні. Прогресивний закон, від якого бізнес-підприємці чекали розв'язання цілої низки глобальних проблем, на жаль, не працює. І головне, показові маски-шоу, що й досі тривають, зменшують вірогідність можливих інвестицій для країни. Реальні інвестори, що розглядають входження у партнерство або відкриття бізнесу в Україні, після таких історій усе більше переконуються. Тут мати справу з правоохоронною системою – це неабиякий ризик.